Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Najskôr si otvorím truhlicu a potom sa pozriem, čo ma čaká. Tu je tá truhlica. A čaká ma lekcia prispôsobená na mieru. Mene zvati Viktoria. Mene zvati Viktoria. Volám sa Viktoria. Ви любите театр? Маєте раді дивадло? Ви любите театр? Молоко. Млєко. Так собі. Так, так. Бізнес. Обход. Родичія. Батьки. Вона ма... Ona rada hrá na banjo. On rád hrá na banjo. Він любить грати на банджо. Мене звати Віктор. Волам са Віктор. Добрий день, студенти і батьки. Добрий день, студенти а родичі. Добрий день, студенти і батьки. Я люблю грати на банджо. Рад грам на банджо. Ну, да, там є член. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як справи? Так собі. Ако са маш? Так, уйде то. Добрий вечір, мої приятелі. Добрий вечір, мої друзі. Так собі. Уйде то. Так собі. Си Віктор? Ви Віктор. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір, друзі. Toto je moje obľúbené divadlo. Це мій улюблений театр. Дуже приємно, Віктор. Теші ма, Віктор. Дуже приємно, Віктор.